Патрульна група поліції Миколаєва впродовж комендантської години слідкувала за порядком в місті. Правоохоронці виїжджали на виклики, зупиняли та перевіряли документи в тих, хто пересувався містом без нагальної потреби та відповідного дозволу. Підозрілих людей та порушників комендантської години затримували. Води набрали? Ні, закрито. А ви знали, що закриті магазини? Ні. Чого? Я прийшов в магазин купити водичку. Так, прийшов. І мене задали. Я розумію, що я нарушив. Ну, я можу водичку хоч купити. На одному з блокпостів міста зупинили чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом, розповідають правоохоронці. Під час відпрацювання на блокпосту автомобіль Ford Fiesta припаркувався біля остановки. З нього вийшов водій, який хитався з явними ознаками алкогольного сп'яніння. А також він порушив комендантську годину, яка була встановлена в нашому місці на протязі доби. Пересувався не в своєму дворі, а по проїжджій частині, що заборонено. Це мені тут 2 рублі підкинули опера, я тут причув. Інша група патрульної поліції зупинила місцевого жителя, який без документів пересувався містом. Під час несення служби нашим екіпажем в комендантську годину на вулиці Потьомкінській, на перехресті з вулиці Декабристів, було виявлено громадянина, який без поважних причин знаходився на вулиці. Ми йому задали питання, чому він знаходиться на вулиці в комендантську годину. Він постійно надавав різні свідчення, чому він знаходиться. Також було здійснено поверхневу перевірку його. Заборонених речей виявлено не було, але через те, що громадянин знаходився в комендантську годину у місті, на вулиці, його було супроводжено до відділку поліції номер 1 в місті Миколаїв для подальшого з'ясування стану справи. Також патрульні зупиняли та перевіряли автомобілі, що рухались містом без відповідного дозволу. Усіх порушників комендантської години доправляли у місцевий райвідділок. Офіційна інформація та загальна цифра щодо кількості диверсантів, яких спіймали, буде оголошена у понеділок, 8 серпня, міською владою. Єлизавета Кротик, Єдині новини на Суспільному, Миколаїв.